Через загрозу епідемії на виставку відвідувачів не запрошували. Утім, 30 робіт геніального київського митця Миколи Глущенка чекатимуть на шанувальників ще до Нового року. Виставка картин митця, надана Національним художнім музеєм, у місті проходить вперше. Полотна художника охоплюють 40-річний період творчості. Переважно це мальовничі пейзажі з натуральною кольорною гамою та природним освітленням. Жанр пейзажного живопису автор вважав найбільш незаангажованим, з можливістю зберегти незалежність та свіжість сприйняття. Прозоро-цнотлива, ніжно-ласкава, фантастично-примхлива, безмежно розлога – такою бачив природу Микола Глущенко. Настільки він професійний, настільки він яскравий, настільки він, його важко сплутати з якимось іншим художником. У нього своя манера письма. Техніка, яку використовував Микола Глущенко, і нині підвладна не кожному митцю. Саме тому його роботи не підвладні часу. Спочатку він працював так тоновим малюнком, а потім уже на кінець життя, десь з кінця 60-х років, він почав відкритим кольором працювати. Він фактично палітрою у нього не користувався, він палітрою, а уже з тюбіка на полотно вичавлював фарбу і розмазував мастихіном. Оцінити майстерність робіт художника черкасці зможуть протягом 2 місяців.